Я свельно сподіваюся, що отримаю таку щедрість часу, як пані Софія отримала. Щодо ситуації, я вас не перебивав, якщо можна, я би хотів хоч слово сказати. Тому що, знову ж таки, тут навалили звинувачень, конспірології, всього іншого щедро. Але я можу сказати, по-перше, що в нас має бути центральне розуміння того, який наратив промоціює наша сусід з Сходу, який нас тут окуповує, анексовує нас території і так далі. Це наратив про failed state. По державу, якої не сталося, по державу, яка не може, по державу, яка тому немає легітимності, немає, конкретно кажучи, суб'єктності. Ваша позиція, через це, що відбулося я, на банку? Якщо можна, цього підходжу, якщо можна довершити. Якщо ми говоримо ситуацію з тими подіями на Банковій, зрозуміло, що ця подія, коли перші держави в будівлі нищаться, коли ми бачимо таке хуліганство, коли ми бачимо таке відношення державних інституцій, не може це питання бути проігноровано. Тому, звичайно, що в цьому питанні треба закон. І в мене теж є багато питань, але для цього і сесія буде також збиратися, щоб здавати ці питання. Не просто постанову поставили, проголосували і пішли, щоб здали всі-всі питання. І тому я впевнений, що пана Зунко... А кому правоохоронцям ви будете задавати? Там будуть всі. Там з посил з сесії позачерговується, щоб мали можливість запитати усі питання, не тільки постанову поставити. Звичайно, що для мене постання цієї постанови фундаментальна, тому що постанова не є суд. Це не є рішення суду. Всі це хто? Постанова... Ну, я просто не розумію, як на цій сесії ви маєте щось вирішити, ну, з'ясувати, на цій що сесії, це було? На цій сесії усі питання, які задають члени опозиції, мої колеги можуть задати всім органам правоохоронним. Що ми говоримо конкретно про історію з конспірологіями, звичайно, що у нас і на кожну тему виникає весь Фейсбук. Суті в них нуль, реальність дуже проста, що, знову ж таки, акція, яка була в передній раз мирною, стала немирною. Ви бачили на цих кадрах, що там була поліція, просто не та поліція, діалогу. На жаль, не було там діалогу з тими, хто ламав шибки, на графіті і так далі. На це має бути відповідь закону. Для цього існує закон. Якщо ми віримо, що Україна – це держава, тут має бути закон.